З самого ранку в селі Сацумського району у сквері Інституту сільського господарства Північного Сходу конопляний бум. На фестиваль «Хемфест» з'їхались учасники з усієї України. Десятки підприємств Сумської, Чернігівської, Житомирської, Рівненської, Київської, Полтавської областей. Коноплі є однією з найдавніших технічних культур людства. Вироби з конопель відомі ще з першого тисячоліття до нашої ери. Назва цих рослин вперше зафіксована ще в шумерських текстах. В середньовіччі коноплі були однією з найпоширеніших культур у Європі. Відомо, що англійський король Генріх VIII, а потім його дочка Єлизавета I, видавали спеціальні конопляні укази, які зобов'язували їхніх підданих примусовому порядку відводити ділянки землі під коноплі, щоб флот і країна не залишилися без стратегічної сировини. Із конопель можна виготовити до 50 тисяч різноманітних виробів від олії до канатів. На фестивалі широкий асортимент промислової та харчової продукції. Конопляне борошно, протеїн, олія, печиво, мило, шоколад, квас. Олег Земнухов – один із перших в Україні почав виготовляти взуття із конопель. Це вже було років 20 тому назад, і я один із перших, хто такі вироби з конопель в Україні виробляв вже в незалежній Україні. Потім це перейшло в одяг, потім продукти харчування, і сьогодні я презентую такий конопляний квас, смачний і корисний. Попит є. Якщо років 20 треба людям було кожному розповідати, а зараз вже обізнане населення, тому єдине, що потрібно, впроваджувати нові технології, глибинну переробку і розширяти асортимент. Конопляну продукцію майже 10 років щоденно використовують у своєму раціоні родина Маринченко. Дуже тісно зв'язані з коноплею, да, тому ми вже протязі, напевно, десь 10 років активно вживаємо як в їжу, так і використовуємо речі з конопель. Мій батько був в цій сфері ще коли це ще не мало такої великої популярності. Ну і так, от якось потрошки, і я зайшов сюди, ми пробували розвивати медичний канабіс в Україні, але, на жаль, наше законодавство не дає змоги активно займатися цією сферою, тому, на жаль, поки що з цим призупинили. Але з коноплею все одно не розлучаємось. Вживаємо в їжу. Фестиваль подобається, радує те, що з кожним роком, ну, дійсно видно розвиток. Тепла атмосфера, дуже приємні люди навколо. Люди стараються, і це прекрасно. Перше представники Інституту сільського господарства Північного Сходу провели фестиваль «Конопель» у 2018 році. Кількість учасників, які презентують конопляну продукцію, з кожним роком збільшується. Нам дуже приємно, що один із сільськогосподарських інститутів, який є на Україні, знаходиться на нашій території. Ще більше приємно в тому, що вони займаються якраз вирощуванням і відродженням тієї давньої культури, яка на протязі багатьох століть вирощувалася в нас на території України. І дуже приємно, що є такий науковий потенціал у цьому закладі, який вже прославили нашу територію Садівської сільської ради по всій Україні і за межами. Завдяки от різним діям і те, що влада звертає більш, ну скажімо так, лояльно відноситься до конопляри з порозумінням. І наші також, я сподіваюся, заходи впливають на те, що посівні площі конопель в Україні поступово збільшуються. Якщо у нас років 5-6 тому було 2-3 тисячі гектарів в Україні, то от в минулому, в цьому році вже 5-6 тисяч гектар конопель висівають наші аграрії. Причому достатня кількість висівається на Сумщині. Сумщина є тут лідером. Крім того, на Сумщині є нормальна наукова база, інститут лубяних культур, і наш інститут сільського зараз Північного Сходу, який допомагає коноплярям і в формуванні програм розвитку тих чи інших напрямків, і в технології вирощування. Тому сподіваюся, що і цей сьогоднішній захід у 2021 році також буде хоч невеличким, але поштовхом для розвитку галузі коноплярства, яка раніше була досить потужною в Україні. За 4 роки фестиваль став візитівкою Сумщини, адже про нього знають далеко за межами регіону. Сьогодні в Сумській області відроджують вітчизняні традиції вирощування конопель, розширюють наукову базу, технології та інновації. Зараз в процесах децентралізації кожен регіон обирає свій шлях, свій конкретний маршрут.
І Сумщина має таку серйозно готовану наукову базу, якраз питань коноплярства. Це підтверджено деякими установами, які знаходяться в Глухові безпосередньо в саду. І одна з установ відпрацювала формат привернення уваги до питань коноплярства через фестивальну подію. У 19-му році ми активно це опрацювали і зробили якісну презентацію, таке представлення цього потенціалу в нашій області. І на сьогодні це розвивається. І при цьому хочу відзначити, що завдяки нашій ґрунтовній роботі, яка відбувалася в стінах облдержадміністрації, між така кластерна ініціатива, яка відбулася з бізнесом і аграріями на Сумщині, зараз відбувається процес створення агротуристичного кластеру «Слобожанське коноплярство». Таким чином ми фіксуємо за собою право бути центром українського коноплярства безпосередньо в Україні. І така є спроможність наша підтвердити, закріпити, розширити наукову базу, ділитися технологіями, інноваціями. І я вважаю, що ми обрали вірний шлях для регіону. До організації фестивалю «Конопель» долучилася і обласна державна адміністрація, яка стала ініціатором створення на Сумщині агротуристичного кластеру «Слобожанське коноплярство». Відповідний проєкт за результатами конкурсного відбору Міністерства розвитку громад та територій України став переможцем і отримав фінансування з державного бюджету України в розмірі понад 14 мільйонів гривень. Одним із напрямків проєкту є популяризація виробництва та споживання продуктів з конопель. Знаю, що Сумщина – це дійсно колиска коноплярства і дійсно це настільки корисний продукт, не зважаючи на те, що він в певних мірах він не корисний для людства. Але в природних властивостях дійсно більше користі, ніж в інших культурах. Тому мені дуже було цікаво для себе навіть уявити, для те, що на Сумщині, скажімо так, розвивається цей напрямок. І враховуючи дослідження, які проводяться у світі стосовно коноплярства, воно підтверджує те, що дійсно воно має дуже великий ефект для покращення як екології і життя людей. Тому цей напрямок треба розвивати. На жаль, він зараз не має такого поширення, але завдяки цьому фестивалю, я думаю, що це буде черговий крок для того, щоб покращити це питання. На фестивалі голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко згадує, як у повоєнні роки коноплі були стратегічною сировиною. Їх вирощували у кожній сільській родині. Я пам'ятаю, моя мама і сусіди на кожному городі садили цю коноплю, потім їх в'язали в такі, і вже коли заморозки були, опускали в воду, там спеціальна була процедура, так, получали товар, так, і цей товар використовували. Я навіть сам ходив, от, якраз це 53-55 роки, в цих штанах і в рубашці. Продукція от її переробки використовувалася в будівельній галузі. Це сантехніки, там, будівельні. Більшість такої продукції, відходів продукції, значить, в будівельній галузі. Зараз, звісно, втрачено все, і так, і Сумщина може розвивати таку, от, таку отрасль. Я навіть сам у 90-ті роки, коли розвал Союзу, значить, собственно говоря, таке шатання, і я от це коноплі льна і поставляв в Польщу, да? От ми торгували, а потім після цього все воно, ця продукція, значить, і посіви сократилися, і, в принципі, Терещенко в Глухові питався там щось зробити, ну, так воно не вийшло. Так, таку галузь треба нам розвивати. Зараз в Україні висаджують до 4 тисяч гектарів конопель, на Сумщині – близько 600 гектарів. Сумщину можна назвати лідером з розвитку технологій вирощування промислових конопель. Посівні площі цієї культури у цьому році збільшено на 70% порівняно з 2020 роком. А враховуючи те, що на світовому та внутрішньому ринку України спостерігається підвищений попит на продукцію коноплярства, у регіоні є потенціал для розширення посівних площ та розвитку різних напрямків переробки конопель. Потенціал на сьогодні Сумщини в цьому напрямку до кінця не розкритий.
той захід, який сьогодні відбувається на Сумщині, а саме в селі Сад Сумського району, на території Інституту сільського господарства Північного Сходу, він спрямований саме на популяризацію цієї діяльності і об'єднує як виробників конопель, так і переробників. А також він слугує тим, щоб познайомити потенційних споживачів продукції, яка виробляється з конопель, і широкої можливості її застосування. На фестивалі представлений широкий асортимент продукції з промислових конопель. Микола Пісковий вже понад 6 років займається сортовиведенням і сортовивченням конопель в приватному інституті органічного землеробства в місті Глобине Полтавської області. Тут представлена наша література, яку ми даємо, рекомендації по вирощуванню. Є друкована продукція більше, ну і продукція, яка в нас виходить. Є такий розпалювач для того, щоб шашлики жарити, каміни розпалювати. Розбивається, підпалюється, все є. Ну, по великому рахунку, наш інститут органічного землеробства займається сортовиведенням. Ми маємо три сорти – Глоба, Лара і Сула. Сорт Глоба продали в минулому році за 2 мільйона компанії. Тобто в нас зараз залишилось два, і ми працюємо зараз над один або два сорти. Я думаю, наступного року в нас війдуть нові. Поруч власне виробництво презентує фабрика «Суми Камволь», що має власний конопляний та ляний текстиль. Розпочинала свою діяльність як сумська камвольно-прядильна фабрика, історія якої почалася в 1987 році з виробництва трикотажної пряжі. З роками підприємство трансформувалось в групу компаній «Суми Камволь», до складу якої входять підрозділи з переробки овечої вовни і виготовлення топсу, виробництво наповнювачів та нетканного полотна з натуральних та синтетичних волокон, пошив натурального текстилю для сну, імпорт пряжі та її реалізація на території України. Наша особенность – то, что наполнение мы используем, конопляный наполнитель, который изготовлен на нашей фабрике, фабрика «Сумы Камволь». Мы очень гордимся, то, что в Сумах развивается предприятие, которому более 30 лет, и у нас есть нетканные материалы, у нас есть пряжа для пошива. И также вот теперь у нас год, как новая линейка «Юкона». «Ю» – это «Ukrainian», «Кона» – это «Конопли». Наша особенность в том, что оно все полностью натуральное. Даже для упаковки мы используем натуральные продукты. Люди, которые спят под такими подушками, они просто ощущают супер максимально приятный эффект. Участь у фестивалі бере й підприємство з гетьманської столиці міста Глухова. Саме фахівці Інституту луб'яних культур вперше у світі вивели ненаркотичні сорти конопель. Тут зібрано найбільшу національну колекцію конопель, яка вважається однією з найбільших у світі і налічує 489 зразків. Ми сьогодні презентуємо вироби з конопель. Значить, це олія, це обрушене насіння конопель, це протеїн конопляний, мило конопляне. На жаль, закінчилися у нас носки конопляні були, шпагат конопляний. Взагалі конопля на сьогоднішній день якби піднімається з роками, вона піднімається. Попит на конопляну продукцію є. Наша продукція не є на прилавках магазинів, супермаркетах. Ми якби є власниками виготовлення 150. Власниками виготовлення, переробки. І нашу продукцію ви можете знайти тільки в Інституті луб'яних культур. Дізнатися більше про продукцію конопель і традиції вирощування саме з такою метою численні гості приїхали на фестиваль. Сергій Карпенко разом з родиною знайомляться з виробами коноплярства. Прекрасне, замечательне мероприятие, которое уже регулярно здесь проводится, и мы решили его посетить своей семьей. Это мой внук Игорка и жена Оля, чтобы посмотреть, увидеть, как оно все происходит, как развивается наша промышленность конопляная, как говорится. Хемпфест – интересное такое мероприятие. Взагалі-то не користуємося, конопляну олію буває, що купуємо. Олексій разом з онуками вже встиг продегустувати незвичні смаколики з конопель, ділиться враженнями.
придбати є щось, куштувати є, що ми і олію брали, і сіль з коноплею брали, і хліб з коноплею, з гарбузом брали. Та очі розбігаються, є що взяти. Ну, чим ми тут скористаємося? Сама культура коноплі у нас не дуже розкрита. Це Глухівський район, де займалися, знають як там і що, а для нас ні. От мої онуки 2 роки тому перший раз побачили тільки коноплю. Перший раз досить воно мене здивувало, мені було в новинку це все дізнатися, подивитися. І коли я дізнався, що її використовують не тільки в запрещених целях, а ще й у тому, що можуть її випікати з неї, робити алкогольну продукцію, мені було досить цікаво і воно мене заінтригувало. Ну, мені загалом сподобалося досить. На головному українському фестивалі коноплярства для гостей різноманітні фотозони, цікаві локації із солом'яних снопів, майстер-класи та автентичні страви. Нам очень нравится здесь атмосфера, прекрасный, замечательный праздник. Вот пока что хорошая организация, все. Да, уже мы там сладости попробовали, которые с конопляной мукой, конопляными семечками. Вот. Вроде понравилось здесь. Хочу придбати стельки собі до взуття конопляні, тому що воно тоді ноги не так потіють, просто тоді воно. Чи потрібно дійсно розвивати це все на Сумщині? Ну, я вважаю, що дійсно потрібно, бо раніше робили з коноплі дуже багато чого, і якщо робити папір з коноплі, то його виходить більше, ніж якщо робити з дерева. Чудова атмосфера, насамперед це виробники, які дійсно виробляють дуже унікальну продукцію, і ми маємо дуже велике задоволення з нею ознайомитись. Це не лише вироби з коноплі, а ще й дуже багато хедмейдерів, які сьогодні себе представляють саме на цьому фестивалі. Зовсім недавно ми придбали кеди, вони були маленького розміру, то нам їх прийшлось їх дуже подрібнити, да набити ними люльку. Розважали гостей Хемфесту виступи українських артистів і колективів. Фестиваль «Хемфест» тривав 2 дні. Організатори підготували цікаву та насичену програму як для дорослих, так і маленьких гостей. В рамках заходу відбувся навчально-практичний семінар, де представники влади, бізнесу і науки обговорили перспективи розвитку коноплярства на Сумщині.